Боже, ми щиро вдячні Тобі за Твою любов. Дякуємо за перемогу, Боже. Дякуємо за мир Твій, котрий приходить лише від Тебе. Дякуємо за спокій, котрим Ти наповнюєш наші серця і душі. Боже, ми щиро вдячні Тобі за цю можливість бути в Твоїй присутності. Боже, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти покриваєш нас, Господь, своїм покровом. Ми дякуємо Тобі за можливість сьогодні торкатися Твого тіла і крові. Боже, дай нам глибоко пережити це. Дай нам, Господь, відкритися для Тебе, як ніколи. Дай нам, Господь, дати можливість Тобі сьогодні працювати в нашому житті. Боже, Ти величний, Ти сильний. І ми довіряємо Тобі країну нашу. Ми довіряємо Тобі цю землю. Ми знаємо, що, Господь, Ти твориш щось особливе. І ми розуміємо, що це ціна положена за те, що, Господь, Ти приготував для цієї країни і для всього світу, бо Ти сьогодні, як ніколи, знайомиш весь світ з цією країною. Господь, бо ми знаємо, що Ти будеш щось робити через цих людей і цю країну по всьому світу. Боже, дай нам бути використаними Тобою. Боже, використовуй, де б ми не були, де б ми не знаходилися. Сьогодні нехай Твоя любов тече через кожного з нас. Нехай Твоя любов л'ється сьогодні, як ніколи. Нехай вона покриває людей, котрі мають потребу в цій любові. Господи, ми просимо, використовуй нас, дай нам бути готовими, відкритими, посвяченими. Господь, щоб Твоя любов, вона текла більше, більше і більше. І нехай, Господь, цей рух Твого Духа Святого, він наповнить всю цю землю. Нехай навіть торкнеться ворогів. Нехай вони каються перед Тобою величним Богом. Нехай страх Божий приходить на їхнє життя. Боже, дай їм покаятися у тих злодіяннях, котрі вони творять сьогодні на цій землі. Дай їм зрозуміти, що те, що вони роблять, гниве Твоє серце, Ісус. Ті речі, котрі Ти ненавидиш сьогодні, ллються через них. І ми просимо Тебе, Боже, зупини цю бісовську навалу. Зупини цю бісовську навалу. І нехай Твоє світло, Господь, проллється на всю цю землю в ім'я Ісуса. Ей, дастам раштіта лаборо басоє. Боже, Твоя любов нехай покриє всю цю землю. Зцілі людей, Господь. Зцілі душі людей. Зцілі, Господь. Нехай вони не стануть черствими, але нехай вони будуть такі ж наповнені любов'ю Твоєю. Господь, любов'ю Твоєю. Кожне серце, серця воїнів, Господь. Не дай їм зачерствіти. Не дай, Господь, наповнитись якоюсь ненавистю. Боже, Твоя любов. Твоя любов, Господь. Твоя любов, Отець. Нехай відрізняє нас від ворогів. Бо ми є діти світла.